Щоб привітати і розпитати про плани на майбутнє нового міністра оборони Німеччини, столичним журналістам довелося їхати з Берліна до Гановера. Адже наступником Крістіни Ламбрехт, несподівано для всіх, канцлер Олаф Шольц назвав регіонального політика. Бориса Пісторіуса, який останні 10 років працював міністром внутрішніх справ землі Нижня Саксонія. Для мене надзвичайна честь зайняти цю посаду. Я усвідомлюю її важливість, особливо в такі складні часи. Я хотів би подякувати моїй попередниці за роботу, адже вона розпочала реорганізацію армії. Призначення Пісторіуса не те, що не прогнозували, його ім'я навіть не згадували серед імовірних кандидатів. Тож канцлеру Шольцу довелося детально пояснювати свій вибір. Борис Пісторіус не просто друг і хороший політик. Це людина, яка має величезний досвід у сфері безпекової політики і тісно співпрацювала з Бундесвером. У нього є необхідні нині сила та спокій. Я впевнений, що він зможе знайти спільну мову з армією і що його приймуть військові. Я дуже вдячний, що Пісторіус прийняв мою пропозицію. Та одразу з'явилися плітки, мовляв, фаворити відмовилися, того й призначили Пісторіуса. Але це одразу спростували однопартійці Шольца. Не було ніяких відмов, звісно, була певна кількість претендентів на цю посаду. Але врешті-решт ми вирішили, що кращим кандидатом є Борис Пісторіус. Як би там не було, рішення ухвалено. Борис Пісторіус – новий керівник Міністерства оборони. Відомство, яке після повномасштабного нападу Росії на Україну, стало одним із найважливіших в країні. Борис, хто? Так відреагували на призначення Пісторіуса європейські та американські ЗМІ. І справді на міжнародній арені про політика з Нижньої Саксонії донині ніхто не чув. От в Німеччині його знають добре, як успішного регіонального політика з федеральними амбіціями. Пісторіусу 62 роки. Він юрист за освітою та соціал-демократ із стажем. У партії з 16 років починав рядовим партійцем, з часом став членом правління політсили. Працював на керівних посадах, був мером міста Оснабрюк та земельним міністром внутрішніх справ. А от обороною та армією поки не займався, хіба що свого часу служив у Бундесвері. А ще Борис Пісторіус часто потрапляв на сторінки світської хроніки через романтичні стосунки з Доріс Шрьодер-Копф четвертою та передостанньою дружиною колишнього канцлера Німеччини Герхарда Шрьодера. У пари був роман, утім згодом вони вирішили залишитися друзями. Після призначення Пісторіуса журналісти порилися в архівах і одразу знайшли компромат. Кілька років тому новопризначений міністр оборони Німеччини закликав колег по партії переглянути санкції проти Росії, бо вони занадто шкодять німецькій економіці. Утім, після початку Великої війни позиція Пісторіуса кардинально змінилася. Він різко засудив агресію Росії, підтримав конфіскацію активів російських олігархів на користь нашої держави і прямо заявив, Україна повинна виграти цю війну. Шанс підтримати Україну не на словах, а на ділі у Пісторіуса з'явиться вже на цьому тижні. Після присяги у парламенті у нього перша робоча зустріч з міністром оборони США Ллойдом Остіном. А завтра у Пісторіуса міжнародний дебют. Він візьме участь у засіданні контактної групи з питань оборони України, яка проходитиме на американській авіабазі «Рамштайн». Там говоритимуть про військову допомогу Україні і від німців в особі Пісторіуса. Чекають заяви про передачу Україні бойових танків «Леопард». Канцлера Шольца, до речі, вже критикують за це кадрове рішення. Через те, що Борис Пісторіус – чоловік. Призначивши його замість Крістіни Ламбрехт, Шольц порушив гендерний паритет у своєму уряді. Тепер в німецькому кабміні 9 чоловіків і 7 жінок. Тетяна Логунович, Слав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.